Кременчук. Працівники комунальних служб дороги обробляли соляним розчином з вчорашньої ночі. Для роботи задіяли 9 машин. У першу чергу увагу приділяли підйомам і спускам, маршрутам громадського транспорту та основним автомагістралям міста. Деякі проблемні місця посипали кілька разів. Про це повідомила прес-служба міськвиконкому. Всього здійснили 35 ходок і використали 18 тонн солі. Ми при 6 утра і почали одразу посипати дворі. Люди вже ходять, спочатку двері посипати, а потім вже централку. Все у нас є, пожалуйста, все у нас дуже багато. Посипали трактора небольші, машина якась імпортна в цьому році виїхала, не бачив точно, як вона називається, але імпортна. І маленькі трактора теж в тому році не бачив, теж їздили, посипали. І ЖЕК приїжджав, на остановках останавливався, розкидував лопатами. Більш-менш нормально. На світофорах не слизько, все в порядку. 5:50 ми виїхали, і це дорога вже була більш-менш, комунальщики бачили, хорошо працюють. Це пішохідний перехід, то, звісно, плохо, а дорога зараз взагалі нічого нормальне. Миргород. Обробляти міські дороги і тротуари спецсумішю комунальники почали з 5 ранку і продовжували до обіду, до настання плюсової температури. Про це повідомили на комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». Як вам сьогодні на дорозі? Ну як, слизько. Терпімо, слизько. А ви рано з дому виїжджали? Да, рано. Ну дорога посипана на сторону Камишні. А ви взагалі з'їхали? Да, да. А отут по міській вже трошки їздили, тут як? Ну тут по об'їзній посипано теж. А ти тут як назавку виїжджали, слизько було чи ні? Слизько. А зараз? І що слизько. А сіпки на дорогу? Не бачили. Та трошки сипали. Трошки сипали. Сипали трошки, так. Да. Пішов там по тротуарах, тут посипано трошки. Не так, як дуже. Ну, бачиш, що пройшли. Я в центрі живу, я ще не дуже відчула, що було холодно, що було слизько. Спецкомунтранс розвозить по остановках, щоб розтрушувати, не, ну, щоб не було слизько. Безпосередньо на зупинках. Да, поки на зупинках. Ну, утро машина ж пройшла по центру міста. Да, ну, по тротуарах, а ми робимо кучки, щоб тоді розтрушувати. Горішні плавні. Зранку дороги і тротуари міста працівники житлово-експлуатаційних підприємств посипали заздалегідь заготовленою пісково-соляною сумішчю. У першу чергу комунальники намагалися обробляти центральні вулиці та пішохідні доріжки. Через ожеледі до станції екстреної медичної допомоги із травмами різних ступенів тяжкості звернулось 6 громадян. Нормально, просто потихеньку їхав та і все. Дороги посипані? Ну, я б не дуже сказав, що посипані. Наверно, проспали. А ви вже встигли перевзути цю машину? Та, давно. Ще з 1 листопада. Скользко, в принципі, а так містами задовільний. Стан я кажу, комунальники сьогодні добре попрацювали? Сьогодні не дуже добре, от на роботу ползу. У мене люди не падали, ну, не рядом жінка впала, так що шишку набила. Ну, я стараюся зробити так, щоб люди були живі, здорові. Багато ви зранку висипали у цієї посипної сумі? Пів контейнера. Ну, я не жаліла сьогодні, тому що я злякалася, чесно говоря. Неожиданно такий гололід.